дивіться, я не можу поділитися маршрутом літаків F-16. Розумію. Коли ми їх побачимо в українському небі, то я думаю, що всі питання будуть зняті. Тут є два принципових моменти. Перше, ми обіцяли, що влітку 2024 року в українському небі будуть битися F-16. І ця обіцянка виконана. Друге, це лише перша хвиля. Насправді нам потрібно більше літаків, і питання постачання, надходження першої хвилі F-16, воно вже вирішене, і ми працюємо, власне, вже на перспективу, над збільшенням кількості літаків F-16, які будуть передані Україні, над отриманням інших західних моделей літаків, над отриманням тих МіГів-29, які все є ще, і на озброєнні дружніх країн ми можемо їх отримати.